Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи InfoLight. Ми щотижня розповідаємо про найважливіші події, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованій території Запоріжжя окупанти створюють новий каральний орган. Це буде кваліфікаційна колегія суддів. І оцей юридичний орган має займатися призначенням суддів та псевдосуддів, їх звільненням, їх просуванням по службі. Юристы, преподаватели вузов и другие люди, связанные с правовой сферой. 7 представителей общественности приняли на 5-летний срок работы в квалификационную коллегию судей Запорожской области. Так обеспечивают дополнительный контроль судебной системы и непредвзятость сотрудников. Коллегию формують з так званих представників громадськості. А іншими словами, з колаборантів, які виконують прямі вказівки Кремля. Те, що називається судами, на тимчасово окупованих територіях насправді немає нічого спільного із самим-то правосуддям. Тут фейкові суди виконують виключно репресивну функцію. Зокрема, вони легітимізують арешти людей з проукраїнською позицією. Вироки таких судів та будь-які їхні рішення є юридично недійсними. Окупанти взагалі-то нехтують будь-якими нормами права. А всі органи на тимчасово окупованих територіях, які б навпаки мали захищати права людини, націлені на цілеспрямовану політику знищення українців через репресії, терор, залякування та інші перешкоди. Українських дітей на тимчасово окупованих територіях окупанти змушують вітати з днем народження воєнного злочинця Володимира Путіна, і роблять вони це абсолютно різними способами. За інформацією Центру національного спротиву, у низці захоплених шкіл українських школярів змусили писати диктант подяку Володимиру Путіну. От питання тільки в тому, подяку за що? За те, що розпочав війну у їхніх домівках? За те, що розлучив їх з рідними? За те, що позбавив дитинства та майбутнього? Звісно, одним диктантом не обійшлося. Наприклад, на території Херсонщини окупанти влаштували цілий такий флешмоб. Вони зігнали дітей в один ряд, і вони мали стати у вигляді серця і підняти над головами прізвище вбивці. Звучить занадто абсурдно, але все ж таки це правда. І ось вам відео підтвердження. Сегодня партия «Единая Россия» организовала флешмоб, приуроченный ко дню рождения нашего президента Владимира Владимировича Путина. Сегодня у нас собралось 50 жителей поселка Новоолексеевка. Мы выстроились в виде сердца, вот, и в дальнейшем выложили буквы, соответственно, Путин. І таким чином окупанти намагаються створити культ особистості міжнародного злочинця Володимира Путіна на тимчасово окупованих територіях. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш канал на Ютубі. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Українці на тимчасово окупованих територіях без російського паспорта не зможуть отримувати безоплатні ліки вже з наступного року. Щоби отримати ліки, різноманітні медичні вироби чи спеціалізовані продукти лікувального харчування і призначення безоплатно, потрібно мати паспорт громадянина Росії, перебувати на диспансерному обліку і бути зареєстрованим в списку громадян, які мають право на безоплатне забезпечення ліками. Про це повідомляє Східна правозахисна група. Загалом самі росіяни та колаборанти останнім часом дуже багато говорять про так зване вдосконалення роботи поліклінік, лікарень. І, зокрема, те, що стосується диспансерного обліку. Нужно понимать, що для того, щоб надо, коли тобі надо, тебе должны вызывать в поліклініку. Должна работать служба диспансерного наблюдения, то есть принцип участковости. Поэтому второе направление, которое мы сегодня ведем, да, и прорабатываем в этот момент, это именно усовершенствование системы оказания диспансерного наблюдения для пациента. Проте цілком очевидно, що в пропагандистських матеріалах ніхто не буде згадувати, що такі покращення буквально забирають в людей базові права на отримання медичних послуг. Адже безоплатне лікарське забезпечення не поширюватиметься на громадян, котрі не матимуть паспорта Російської Федерації. Це стосується абсолютно всіх пільгових категорій захворювань, і, зокрема, хворих на цукровий діабет і бронхіальну астму. І таким чином росіяни створюють ще один жорсткий метод тиску з метою паспортизації населення, примусової паспортизації. І це є порушенням міжнародного права та прав людини. Окупанти ставлять під загрозу життя та здоров'я людей на тимчасово окупованих територіях, і ці люди і так страждають через різні хвороби, через погіршення медицини. І тільки тому, що ці люди залишаються громадянами України, ці люди не мають право на медичну допомогу, на думку росіян. Тимчасово окупований Луганськ на порозі екологічної катастрофи через тотальну бездіяльність окупаційної влади. Щоденні прориви каналізації, щоденні сміттєві звалища та знищення інфраструктури стають все більшою і більшою загрозою для життя місцевих мешканців. Вулиці потерпають від проривів каналізації, які місцева окупаційна влада не може взагалі полагодити вже більше місяця. На інших територіях з'являються несанкціоновані сміттєзвалища, що гниють вже декілька років взагалі-то. Є також випадки, де будинки, як от на вулиці Челюскінців, течуть зсередини. У під'їздах дірки, провали, все в воді та бруді, і це є небезпечним для життя людини. Про це розповідають активісти руху «Жовта стрічка», наголошуючи, що це тільки ті випадки, які вдалося взагалі зафіксувати протягом минулого тижня. Фактично ж окупанти створюють екологічну катастрофу і роблять окуповані території просто непридатними для життя. Це є черговим нагадуванням про те, що все, що вміють робити росіяни, так це знищувати все навколо. Якщо ви перебуваєте в окупації і маєте що розповісти про дії окупантів, пишіть руху «Жовта стрічка». Дуже важливо зафіксувати абсолютно всі злочини росіян і показувати світу, хто ж вони насправді. Сили оборони України завдали удару по морському нафтовому терміналу росіян у тимчасово окупованій Феодосії. Як наслідок, окупанти не можуть загасити пожежу вже цілий тиждень. Ця нафтоваза найбільша у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. За інформацією агентів партизанського руху АТЕШ, після знищення нафтобази росіяни фактично потрапили в логістичне пекло. Зокрема, партизани фіксують активні пересування військових, бензовозів по всій території Криму. Руйнування нафтобази у Феодосії призвело до серйозного дефіциту палива для військ Російської Федерації. Окупанти масово створюють мобільні заправні станції, які постійно змінюють місця дислокації через страх удару по них. Для росіян це справді серйозний удар, який критично позначиться на забезпеченні їхньої армії та виконанні бойових завдань. Що, звісно, не може нас не тішити. Але якби росіяни не намагалися в подальшому приховати місця дислокації заправних станцій, навряд їм це взагалі вдасться. Адже на тимчасово окупованих територіях України дуже багато людей, які готові допомагати силам оборони в боротьбі з окупантами. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!